Добрий день, шановні глядачі телеканалу «Аверс». З вами Ольга Кузьмук та Валентина Любчук. І сьогодні в рамках проєкту «Знай більше» ми поговоримо про ціннісний світ учнівської молоді. Ми спробуємо проаналізувати результати соціологічних досліджень, проведених нами, і, власне, використаний метод опитування. Опитували ми учнів старших класів Волинської області. Спробували з'ясувати їхній ціннісний світ, їхні цінності, власне, установки, їхнє місце, яким чином, як вони себе бачать в цьому суспільстві, і, власне, наскільки вони вже визначили своїм подальшим вибором в житті. Ну і зрозуміло, перш ніж перейти до аналізу ціннісних орієнтацій учнівської молоді, варто зосередитися на аналізі таких понять, як цінність та ціннісні орієнтації, і зрозуміти, яке смислове навантаження цих понять. Отже, якщо говорити про категорію цінність, то цінність – це є те, що важливе, те, що значиме, те, що має особливе значення для людини. Цінності, фактично, це ще й маркери, які дають можливість проаналізувати, в якому напрямі рухається людина. Цінності закладають фундамент особистості людини і, зрештою, всі ті життєві обставини, які зустрічаються нам щодня на нашому життєвому шляху, і те, як ми реагуємо на різні життєві події, по великому рахунку залежить від наших цінностей, від наших переконань і від нашого ціннісного світу. Також, коли ми говоримо про цінності, варто виокремити, які ж існують види цінностей. Отже, виокремлюють фінальні цінності, інструментальні цінності та похідні. Фінальні цінності – це є якби кінцеві цілі, це те, до чого прагне, це результат дій, досягнень людини. Інструментальні цінності – це ті цінності, які фактично є засобом досягнення поставлених цілей. Ну і похідні цінності – це є символи досягнень людини і асоціюються з фінальними цінностями, тобто з результатами. І можна навести приклад вища освіта. Коли ми говоримо, людина ставить собі за мету досягнути або отримати диплом про вищу освіту, стати людиною з вищою освітою. То в такому випадку фінальною цінністю є наявність освітнього ступеня бакалавра або магістра. Інструментальною цінністю є наполеглива праця та якісне навчання, адже саме за допомогою таких ресурсів, скажімо, людина і отримує диплом про вищу освіту. Тоді вже диплом – це є фактично похідною цінністю, адже диплом – це є символ, який пояснює і говорить про те, що носій або власник цього диплому є людиною з вищою освітою. Тобто, якщо узагальнювати, потрібно сказати, що цінності мають надзвичайно важливе значення для людини, тому що її визначають її місце в цьому світі і її сприйняття світу, тобто як людина сприймає світ, як сприймає себе. Звичайно, що дуже важливу роль відіграє індивідуальний підхід, і, власне, кожна людина на якомусь етапі життя, власне, сповідує якусь ті чи інші цінності. Безумовно, що для дитячого віку більш характерна, можливо, сім'я, наприклад, да, чи наявність якихось іграшок чи ігор спільних. Далі, безумовно, відіграє роль вже інші цінності, наприклад, вже навчання чи кар'єрний ріст, матеріальні цінності. І, власне, в старшому віці в нас традиційно прийнято говорити про те, що найбільшою цінністю є здоров'я. Але якщо ми говоримо про результати досліджень наших, тобто опитування учнів, то потрібно відверто сказати, що є декілька таких цінностей, які старшокласники поставили на перше місце. Перш за все, це цінність здоров'я. Причому розглядалось поняття здоров'я не тільки власне, але й здоров'я власної родини, родичів, близьких. Тобто це найвища цінність. Далі, серед таких ієрархій цінностей, старшокласники обрали відносини з рідними, близькими, друзями. Потім йшло матеріальне благополуччя і дуже важлива цінність – це самореалізація і професійний майбутній ріст. Також однією з цінностей означали здоровий спосіб життя. Причому здоровий спосіб життя – це означало не лише відсутність шкідливих звичок, але і також здорове харчування, режим відповідний дня, відповідно, тобто такий комплексний підхід. Тобто така ієрархія цінностей якраз була характерна для того, що, ну, обрали, власне, учні старших класів, опитані нами.
От, безумовно, що далі ці цінності будуть відображатися в якомусь іншому ракурсі, більше буде виходити цінності, можливо, професійного самовизначення, про що будемо говорити пізніше. Але поки що на даному етапі якраз саме ці цінності відіграють важливу роль в житті кожного школяра. Говорячи про те, які цінності, Валентина Васильівна зосередила увагу на пріоритетах, які от учні старших класів визначають, тобто які цінності домінують. А взагалі ще варто також додати про те, що ми, як соціологи Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, досить часто проводимо соціологічні дослідження на різні теми. І взагалі, говорячи про цінності та ціннісні орієнтації, то у фокусі нашої уваги є різні соціальні групи. Це і студентська молодь, це і учні. І говорячи про учнівську молодь і про те, як які цінності учнівської молоді, то Валентина Васильівна вже говорила, я додам, що дійсно ми опитали людей, учнів старших класів різних волинських шкіл, тобто опитали старшокласників Волинської області. Опитування проводилося методом індивідуального та групового інтерв'ю. Тобто індивідуальне опитування, коли ми з учнем проводили бесіду і вивчали, які цінності, які переконання, які погляди на життя, очікування від дорослого життя, а також групове інтерв'ю, коли ми вели бесіду з цим класом. Тобто, коли ставили запитання, і учні всього класу мали можливість брати участь в бесіді, в діалозі. І таким чином ми досліджували ціннісний світ учнівської молоді. Це дослідження з вивчення цінностей та ціннісних орієнтацій ми вже проводимо третій рік поспіль. Зрозуміло, що цього року карантинні обмеження внесли зміни в наш хід проведення дослідження. Зокрема, цього року ми послуговувалися методом телефонного інтерв'ю. Ну і далі, якщо користуватися вже результатами дослідження, також ми можемо говорити про те, що однією з важливих цінностей, про яку говорила, це професійне самовизначення учнів. І в цьому контексті теж отримані досить цікаві результати. По-перше, всі наші учні, опитані нами, вважають, що професія обов'язково має бути в житті кожної людини. І, звичайно, від того, як вона обирає, відповідно, можемо говорити про саморозвиток, самореалізацію і взагалі про якийсь професійний ріст. Які в цілому, якщо так проаналізувати, то можемо виділити таких три основні групи респондентів, ми їх так згрупували за їхніми думками, стосовно їхнього професійного самовизначення. Перша група – це найбільше, це ті, які вже визначились, тобто які вже знають точно, ким вони будуть в своєму житті. Як правило, вони керуються або власними думками, при цьому вивчавши, скажімо, засоби масової інформації, інтернет або інші якісь ресурси, або послуговуючись думкою вже батьків, родичів, друзів, які вже обрали якийсь певний фах. Тобто це вже люди, які точно знають, що вони хочуть. Були навіть такі у нас респонденти, які точно говорили, що от я обрав вже такий фах, я буду навчатися, потім буду працювати в певній установі, а потім навіть відкрию свою справу по зазначеному фаху. Були такі, це друга група вже встановили, які визначилися, але не захотіли поділитися з нами своїми думками. Можливо, якісь них є свої на це причини. І ще була одна група респондентів, значно менше, але тим не менше, які ще не визначились, тобто які ще в пошуку, які намагаються з'ясувати, що для них цікаво, що для них потрібно, на що вони зможуть розраховувати. Але далі, якщо говорити про ідеальну професію, яку вони собі бачать, то, звичайно, вони говорять про те, що професія має бути цікавою, має бути обов'язково давати хороший прибуток, і щоб вони могли реалізувати себе. Тут згадується принцип, відомого, дуже відомого, напевно, навіть так скажемо, українського філософа, да, Григорія Сковороди, про сродний праці принцип, да, коли кожна людина повинна займатися тим, до чого в неї є здібності. Тут теж підкреслилось нашими респондентами, що треба вибирати ту професію, до чого все-таки лежить душа, серце, до чого є здібності. Тому ідеальна професія має бути цікавою, має допомагати в професійному зрості, має приносити прибуток і задоволення. Можливо, такий дещо ідеальний образ професії, але, тим не менше, це вже добре те, що вони знають, чого саме вони хочуть. Я думаю, це в майбутньому дозволить їм знайти справді ту професію, яка буде їм до душі, і вони зможуть себе реалізувати, показати себе якраз в цій професії і добитися успіхів.
Адже все ж таки будь-що, що ми робимо, ми хочемо досягнути цьому успіху. Коли ми аналізували відповіді наших респондентів, тобто учнів старших класів, стосовно того, на що вони орієнтуються в процесі навчання – на знання чи на оцінки. І в переважній більшості потрібно сказати, що учні старших класів орієнтуються на оцінки. Хоча підкреслюють і додають, що оцінки в тому випадку важливі, коли вони підкріплені ґрунтовними, якісними знаннями. Якщо говорити про мотиви навчання, то тут потрібно розділити думки наших респондентів на дві групи. Одна група говорить про те, що потрібне навчання, потрібне якісне навчання, ґрунтовні знання, оскільки саме ґрунтовні знання дадуть можливість досягнути професійного успіху в майбутньому. Друга ж група говорить про те, що навчальний матеріал потрібно для того, щоб здати цей матеріал і отримати відповідну оцінку. Також важливе значення має і вчитель та предмет, який викладається. Тобто, зрозуміло, у кожного учня є свої вподобання і стосовно предметів, і свої улюблені вчителі. І це теж, як показує досвід і взагалі аналіз ситуації, що дійсно є зв'язок і учні краще вивчають ті предмети, які їм більше до вподоби, або тих вчителів, які їм більше подобаються. Також, якщо говорити, чи є залежність, наприклад, між тими знаннями, які здобувають учні старших класів, і їхніми очікуваннями, то тут теж можна простежити певний зв'язок, оскільки переважна більшість учнів говорить про те, що якісне навчання сьогодні в школі дасть можливість досягнути професійного успіху і, зрештою, є успішні, скажімо, якісні ґрунтовні знання – запорука професійного успіху. Навчання, яке було років 20-30 назад і раніше, власне, відрізняється суттєво від того, що зараз. І зайнятість учнів теж в їхньому житті досить таки різниця. Ну, зокрема, величезну частину свого часу учні присвячують навчанню в школі. Це дуже багато, це 6-7 років. Також ще така велика частина їхнього дня присвячена навчанню або роботі, як там вже сказати краще, з репетиторами. Тобто підготовка ЗНО – це теж дуже важлива для них аспект життя. Але попри таку от зайнятість, так чи інакше, учні все одно приділяють час іншим видам діяльності. Зокрема, займаються спортом. Особливо це стосується хлопців, які зазначили, що відвідують спортивні секції, попри свою зайнятість. Також відвідують різні культурні мистецькі заходи. Крім того, беруть участь в різноманітних гуртках, що це теж підкреслює, що вони не обмежуються лише навчанням і намагаються якось реалізовувати себе і водночас шукати себе, тому що навіть завдяки участі в таких от різноманітних заходах теж можна знайти якраз роботу, фах до душі. Тобто отакий от розпорядок дня, який показує, що дуже зайняті в нас учні, от, розвиваються вони різносторонньо і намагаються все встигати. Ну і в більшості випадків їм це вдається. От. Тобто це, напевно, показує на те, що вони досить цілеспрямовані і досить відповідально ставляться до свого майбутнього. І намагаються, звичайно, зробити все, щоб для того, щоб стати в майбутньому успішними особистостями і гідними членами суспільства. Взагалі, зрозуміло, що в сучасному світі поняття успіху та успішності є фактично таким центральним поняттям, коли закликають ставати успішними. І от нам цікава була думка учнів старших класів стосовно того, що таке і успіх, і хто така успішна людина. І от для нас, ну, ми взагалі, коли аналізували результати дослідження, то можна розділити на дві групи відповіді наших респондентів. Одна група – це більш загальні відповіді, коли говорять про те, що успіх – це досягнення людиною певних поставлених цілей, а успішна людина – це людина, яка досягнула своєї мети. Тобто ставила собі за мету і відповідно досягнула цієї мети. А, скажімо, більш конкретні – це коли говорять про те, що успішна людина – це та людина, яка має необхідний набір якостей для досягнення успіху. Це і відповідальність, це і комунікабельність, і вміння ладнати з людьми. І, зрештою, це та людина, якій довіряють. І, як говорять наші респонденти, учні старших класів, це ще харизматична людина. Тобто це та людина, яка може вести за собою інших людей.
І в сукупності оці всі якості дають змогу досягнути певних поставлених вершин і зрештою стати успішною людиною. Також успіх, як зазначають учні старших класів, це і добре здати ЗНО, це створити сім'ю. І якщо узагальнювати, то досить багато думок стосовно того, що успішна людина – це гармонійна людина, яка вміло поєднує собі і професійні якості, а також створила сім'ю і насолоджується сімейним щастям. Ну, якщо говорити ще про лідер та лідерські якості і взагалі хто такий лідер, то учні старших класів говорять про те, що лідер – це та людина, яка не лише голосно говорить про себе, а це та людина, яка діє, тобто не словами, а діями, підкреслює свої лідерські позиції і свою здатність вести за собою інших людей. Тобто це та людина, яка відповідальна і готова взяти відповідальність на себе за долю інших людей і вести їх за собою. Цікаві ідеї стосовно патріотизму, тобто хто є патріотом і що означає патріотично налаштована людина. Як зазначають наші опитувані респонденти, патріотом є та людина, яка дбає про свою країну, яка захищає країну, захищає кордони країни. Але разом з тим наші учні старших класів говорять про те, що патріот – це не лише вишиванка, а це ще бажання працювати та вчитися на своїй рідній державі і, відповідно, дбати про цю державу, дбати про майбутнє держави. Також дуже цікаві думки наших учнів стосовно того розуміння, скажімо, патріотизму в контексті побудови процвітаючої європейської держави, коли учні старших класів говорять про те, що варто виховувати собі європейця. Теж дуже цікаві такі думки наших учнів стосовно того, що лідер має бути ще патріотом. Да? Але знову ж таки виникає питання, хто має бути патріотом, який це має бути патріот. І це не лише традиційне бачення, про що говорила Жоля Миколаївна, да? Це любити свою батьківщину, але обов'язково працювати і навчатися саме в цій країні, в нашій країні. Да? І також в контексті цього можна задати ще очікування, оскільки за результатами досліджень українських різних інституцій, соціологічних, люди, практично третя частина людей працездатного віку, мріють виїхати взагалі за кордон. Причому не лише на заробітки тимчасові, а на постійне місце проживання. Так от, наші учні підтвердили думку про те, що вони хочуть залишитися саме в Україні. Вони вважають, що кращий патріотизм – це вчитися і працювати в своїй країні. І реалізувати себе саме в своїй країні. От, хоча побутує думка, що за кордоном це зробити набагато простіше, там більше можливостей. Але насправді учні вважають, що це не так, і в нас можна реалізувати себе не гірше, ніж за кордоном. Тому от такий патріотизм якраз на благо, скажімо, нашій країні, тому що є така ймовірність, що при такому підході, безумовно, ми можемо говорити про розвиток нашої країни і майбутнє процвітання. Антона Васильівна заакцентувала увагу на очікуваннях. Якщо аналізувати ті очікування, тобто що учні старших класів очікують від дорослого життя, то теж досить цікаві відповіді, оскільки від дорослого життя учні старших класів очікують більше самостійності, більше відповідальності, очікують нового досвіду від спілкування з іншими людьми, з новими людьми, а також досвіду проживання в новому місці, оскільки навчання, зокрема здобуття вищої освіти, може бути пов'язано з переїздом в інше місто і, відповідно, постануть нові можливості, зокрема, і в тому числі спілкування з новими людьми, а також тим, як разом з тим, як зазначають деякі наші учні, респонденти, які взяли участь в нашому опитуванні, що хвилюються стосовно, скажімо, свого дорослого життя. Тому що, як зазначала одна учениця старшого класу, що
важко бути самостійним, от висловлювала свої побоювання. Тому що з одного боку відповідальність, з одного боку доросле життя, але з іншого боку є хвилювання стосовно того, чи справиться людина без допомоги батьків з тими життєвими труднощами, які принесе доросле життя. Тобто, зрозуміло, що в даному випадку учні старших класів демонструють досить такі відповідальні позиції, оскільки вже вони розуміють, що після закінчення школи вже буде інше життя, якісно інше, і відповідальність вже буде покладена на них. І, відповідно, кожна людина вже стає творцем свого життя і має реагувати на всі труднощі і всі можливості вже самостійно і інколи навіть без допомоги батьків. Власне, цю дорослість все одно не розглядають як позитивному розгляду. Тобто, незалежно від того, що їх чекає в майбутньому, вони все одно надіються на те, що все буде добре, вони зможуть навчатися в обраному вузі, добитися успіху, всі труднощі вони зможуть подолати. Ну, будемо надіятися, що це справді так і буде, оскільки, виходячи з того, наскільки багато зараз учні працюють, навчаються, розвиваються, то в них є всі шанси добитися цього всього і реалізувати себе в повній мірі. Причому в різних галузях і в особистому житті, і в професійному житті, оскільки зараз ми говоримо про успішну людину, успішно у всьому має бути, так, такий у нас складається зараз образ. Тому я думаю, що в них є всі шанси цього всього добитися в своєму житті. Варто наголосити на тому, з чим пов'язують майбутнє учні старших класів. Як показують наші дослідження, Валентина Васильівна вже акцентувала свою увагу, що дійсно переважна більшість учнів старших класів пов'язують своє майбутнє життя, навчання саме з Україною. Хоча є учні старших класів, які говорять про те, що думають про, скажімо, переїзд або навчання у країнах Європи. Країнами-лідерами серед країн Європи є Німеччина та Польща, а також говорять про США, Сполучені Штати Америки, як країну, яка дає певні можливості і, відповідно, можливості навчання, можливості працевлаштування. Хоча, ще раз хочу наголосити на тому, що переважна більшість учнів старших класів все ж таки пов'язують своє майбутнє саме з Україною. Тут бажають навчатися, тут бажають працювати. Як ми вже говорили сьогодні, що дійсно це вважають патріотично, тому що патріот – це та людина, яка пов'язує своє життя з державою своєю, рідною країною, і працює та навчається саме на благо собі та на благо своїй державі. Наше дослідження дало можливість якраз доторкнутися в якійсь мірі до життєвого світу наших учнів, да? Подивитися, які вони насправді є. Тому що всі ці образи, які нам змальовують, часом не завжди відповідають дійсності, а тут є можливість поспілкуватися, особливо в індивідуальних інтерв'ю, подивитися, як сприймають, власне, ті чи інші питання, яким чином, наскільки вони відповідально підходять до того чи іншого вирішення питання. І це теж було досить цікаво таки побачити, оскільки, хоч це учні старших класів все ж таки вже дорослі, так, але вони залишаються в якійсь мірі дітьми, та попри це, ну, досить таки підходять по-дорослому до вирішення таких запитань. От. І їхня думка є дуже важлива, попри те, що звертаються вони, звичайно, для вирішення якихось питань звертається до своїх рідних, близьких, до батьків. Але їхня думка теж дуже важлива. І вони вважають, що вони варті того, щоб обов'язково їхню думку враховували. Тобто це теж говорить про якийсь певний рівень їхньої зрілості, так, і готовності до цього дорослого життя, в яке вони вступатимуть. Ну і безумовно, що школа – це один з етапів життя. От. Але далі от багатьох лякають, що далі буде. Тому що не скільки лякають труднощі, скільки це така невизначеність. Попри те, частина впевнена, що в них все буде добре. І, власне, це підкреслюється тим, що вони вже визначили, чим вони будуть займатися, яким чином вони будуть це робити, хто їм буде допомагати, от, чи що їм буде допомагати. І це вже говорить про те, що люди справді доб'ються, діти справді доб'ються успіхів в тому всьому, що вони захочуть брати участь. І дійсно, наше дослідження дало можливість нам доторкнутися до життєвого світу учнівської молоді. От навіть цікаво було подивитися і проаналізувати думки стосовно того, який морально-психологічний клімат в класі, як учні, чи є конкуренція, чи немає, хто лідер, хто є, от, скажімо, лідерство формальний та неформальний лідер. Формальний – це староста, скажімо, класу, а неформальний – це людина, яка має свої такі сильні якості,
лідерські якості, які згуртовує навколо себе учнів. То в переважній більшості, як ми проводили аналіз і опитували наших учнів старших класів Волинської області, конкуренції в класі немає, морально-психологічний клімат позитивний, а згуртовує учнів в основному або староста, або в деяких школах це президент школи. Тобто це дійсно, скажімо, людина, учень, який має сильні лідерські якості, це хлопець або дівчина, який демонструє своїм прикладом гарне якісне навчання, а також об'єднує в різні групи, групи інтересів, і тим самим молодь і розвивається не тільки навчаючись у школі, а й проводячи свій вільний час. До речі, дуже цікаві дозвілля. Валентина Васильівна вже сьогодні говорила про те, що переважна більшість левова частка часу учня йде на навчання, але все-таки наші учні і активно беруть участь, наші, маю на увазі, учні волинських шкіл, беруть активну участь в різних гуртках, в наукових закладах, мистецьких заходах, наукових, мистецьких, культурних, а також, тобто, роблять, докладають максимальних можливостей для реалізації свого потенціалу. Тобто є здібності, які вони намагаються розкрити, проявити для того, щоб зрозуміти себе і, зрештою, скажімо, гарно зарекомендувати і свою школу. Як, до речі, дуже цікаво, що наша молодь в основному зрозуміло, що дуже багато часу проводить в соціальних мережах, тому що ми живемо в інформаційному світі і, безперечно, інтернет дає багато можливостей і навчання, але разом з тим і проведення вільного часу теж можливе в інтернеті, коли молодь бере активну участь в соціальних мережах. І теж цікаво, що от молодь вже не так полюбляє, скажімо, і заклади розважальні, нічні клуби, говорять, що це вже не цікаво, а все ж таки віддають перевагу живому спілкуванню. І от ми ставили запитання, чи важко вам знайомитися з новими людьми, спілкуватися з новими людьми, то говорили, що ні. Віртуально, тобто знайомитися, скажімо, в інтернеті легше, ніж в реальному житті, але тим не менше молодь, досить юнацька молодь, досить обізнана, комунікабельна і, безперечно, свій вільний час проводить як в реальному житті, так і в віртуальному. Ну, практично весь час з Олею Миколаївною говорили про те, що учні шкіл, да, яких ми опитували старших класів, все ж таки досить відповідально ставляться до своїх обов'язків і мають власну думку. От, стосовно різних сфер діяльності, теж вони мають свою думку. От, зокрема, було декілька питань, які стосувалися релігії в їхньому житті. Ну, дуже багато хто тотожнює віру і релігію, не бачачи особливої такої різниці. От, хоча от варто відмітити, що віруючими практично є всі люди, так? Тому що всі в щось або в когось вірять. От, тому тут якраз учні не бачили такої різниці. Але все ж таки, коли зрозуміли, що йде мова про віросповідання, то говорили про те, що віросповідання – це досить таки особиста справа. От, і варто кожному задуматися і обрати для себе те, що йому найбільше підходить по світогляду, по світосприйняттю. Хоча важливу роль в цьому відіграє соціальне оточення, зокрема, батьки в першу чергу, ну, родичі, знайомі, які теж можуть вплинути на вибір дитини того чи іншого віросповідання. От, хоча це не є принципово, і, власне, такий демократичний підхід показує про те, що релігія стає однією з таких сфер, яку теж можна обирати або не обирати. Так? Або сучасна людина взагалі схильна до того, що вона може вірити в багато абсолютно протилежних речей. Тобто вона може вірити в Бога, може вірити, наприклад, іншого Бога, іншої релігії, може вірити там в астрологію, наприклад, так, чи в карти Таро, або будь-що одночасно. І це сприймається абсолютно нормально. От. Тому вибір релігії – це особиста справа кожної людини, от, хоча вона може піддаватися впливу, наприклад, соціального оточення. Але навіть такий підхід показує те, що досить відповідально ставляться до всього наші учні, наші респонденти, і значною мірою все ж таки вони звертаються до свого, да, свого світовідчуття, сприйняття, наскільки для них це потрібно, наскільки для них це цікаво,
і наскільки справді релігія зможе допомогти їм у їхніх повсякденних якихось справах, або не допомогти. Не можна сказати, що потрапили нам респонденти дуже такими віруючими людьми, але тим не менше релігія займає якусь частину їхнього життя, і вони, безумовно, користуються цим повсякденному житті. Тобто це відвідування храму, це, відповідно, читання самих таких відомих молитов, але все ж таки наголошую, що це особиста справа кожного. Тобто, як не дивно, це досить таки вийшла делікатний такий напрям, і тому частина респондентів не стали наголошувати на тому, чи вважають вони себе вірянами, чи прихожанами. Просто вони вважають, що вони є віруючими, і на цьому, по суті, основне, на чому акцентували вони увагу свою. Узагальнюючи і говорячи про ціннісний світ сучасної молоді, сучасної учнівської молоді, потрібно сказати, що сучасна учнівська молодь дійсно різностороння, яка спрямовує свою увагу і на навчання, і на різні заходи, які дають можливість проявити їм свої здібності, зокрема мистецькі, спортивні, наукові. Прагнуть свою реалізацію, прагнуть досягнення успіху, професійного успіху. А також говорять про те, що дуже важливо бути патріотом, мати лідерські якості, але бути не лідером, який голосно говорить, голосно заявляє про себе, а лідером, який діє, яким керують не слова, а вчинки, який готовий взяти відповідальність за своє життя, за життя інших людей і вести за собою. Тобто, дійсно, ми дуже задоволені нашим дослідженням і фактично дуже радіємо, що в нас хороші учні старших класів, які фактично розвиваються як гармонійні особистості. І, безумовно, ми всім бажаємо успіхів, досягнення всіх поставлених вершин, досягнення професійного успіху, тому що він теж досить важливий. І всього найкращого. Згодна з тим, що сучасні учні справді гідні партнери, вони не можемо вважати, що вони менші чи старші, так? Ми говоримо про гідних якраз партнерів, гідних особистостей, які розвиваються, формуються різносторонньо, які намагаються спробувати себе в різних сферах життєдіяльності, знайти себе, і це теж досить цікаво для них. І в майбутньому, звичайно, їм вдасться, я думаю, що тим, хто ще не визначився з тим, що буде займатися далі, їм вдасться це справді реалізувати і без особливих проблем досягнути успіхів в тій сфері, яку вони собі оберуть в майбутньому. Дякуємо всім за увагу і до побачення. До побачення.